хата мого дідуся, маминого тата і мами. Це одна із небагатьох вцілілих світлин, на якій видно, як жили українці в Сагрині у Польщі наприкінці 30-х років минулого століття. Галина Кирикилиця розглядає фотографії, які її дідусь заховав незадовго до спалення Сагрині 10 березня 1944 року. Коли вже так починали палити села, там грабити, розтягати, прямо вони нападали і ограблювали навіть, вивозили все, вони з підводами були. Ну, то люди трошечки почали ховатися. Комора в нас була, велика хата була нова, і в коморі викопали яму і закопали туди сундук. Про день, коли палили село, жінка розповіла нам під час відвідин братської могили у Сагрині 10 березня цього року. Сюди, після спалення села, звозили убитих. І тут поховані мої родичі. 10 березня пів четвертої години проснулася моя бабця і каже, почала будити мене і маму. Тата не було вдома, бо він пішов охороняти село. І каже, вставайте, тому що постріли дуже великі і дуже горить вже з однієї сторони село, з другої сторони. Щоб вижити, жінки сховалися у полі, каже Галина Кирикилиця. Коли підійшли польські підпільники, впросили, щоб не вбивали. Потім жили у Грубишові, а влітку повернулися у Сагринь. І жили там, поки не прийшла Червона армія. Під'їхала машина, під'їхали солдати, приходять до хати і збирайтеся. Куди йшов крик, в плач, мама і бабця почали відразу. А вони збираєтеся і так допомагали збирати, зв'язували тлумаки, що в хаті було і що в чому було, кинули в машину і нас вивезли. Звідти товарним поїздом сім'ю Галини Іванівни повезли у Миколаївську область. 1946 року батьки вирішили повернутися у Польщу, але через кордон не пустили, тому, каже жінка, осіли на Волині. Хто не хотів відпустити, тобі не городи, не нічого. І тато з мамою знайшли село Пальче. І понад шосейною залізною дорогою жили колись поляки. Всі будинки були спалені, нічого не було. Куди не підійдуть, то всі кажуть, ідіть на польське, ідіть на польське. І от тато з мамою вибрали собі садочок. На місці, де оселилися батьки Галини Іванівни, жили поляки, які у роки Другої світової війни виїхали у Польщу, а їхні хати спалили, розповідає жінка і показує нам свідоцтво, у якому написано, що народилася в Сагрині. Каже, до спалення села усі жили мирно. Моя бабця сама походить з польського роду, Огоновських її прізвище. Там в цьому Сагрині то половина тих Огоновських і всі якісь родичі. Во, і це, і дуже дружно були, і заміж виходили, і всі свята святкували. Зі слів Галини Кирикилиці, із Сагрині вижило менше 50 сімей. Усі намагаються час від часу навідувати малу батьківщину.